Це відноситься до розцілювання людей. Люди розслаблені, люди такі занепалі, люди зачахлі. Людям житися не хоче. А після цього люди оживають, люди оздоровлюють, люди стають зовсім іншими і роботу знаходять. І з Господом Богом Ісусом Христом та нашою допомогою, аби вони були дуже здорові, щасливі і прожили багато-багато років. І всі люди, ми за всіх людей молимося, за всіх дітей, і за наших дітей, і за людських дітей. Щоб всі люди були дуже здорові і щасливі. Ну, говориться Отче наш, Богородицю, Пресвята Троїця молитви, потім говориться вірує, хто знає. А потім вже вичитуються ці молитви, молюються. Ми їх у півночі треба вичитувати, ці молитви, розумієте, тому що воно дуже цінно, коли виходять зорі у півночі, коли настає цей чумацький шлях, коли місяць повний, дуже корисно туди виходити на ці молитви. І... А перше, куди б ви не йшли? Чи в ліс, чи на пікнік, чи на відпочинок, чи в гості, чи з гостей, чи в місто, чи з міста, чи з друзями, чи на роботу, чи з роботи. Перше, треба перехреститися 3 рази і сказати: «Я в дорозі, Христос попереду, Богородиці зі мною і апостоли пори, амінь». І перехреститися 3 рази. Це є велика допомога і велика поміч. Значить, відтак віддячуються і звертаються ще раз, бо і вже ведуть других, там родичів, друзів, близьких, сусідів, щоб це допомогти їм. І я допомагаю, і зцілюю, і я радію, що люди задоволені. І всі задоволені тим, що ми їх зцілюємо. Бо зараз дуже багато поробок роблять, розумієте? Зглазують людей, розумієте? Дуже багато. І дуже підсипають людям нечисті всякої, розумієте? От знаходяться яєчка біля дому, знаходяться косточки біля дому, знаходиться якась вовна, якась щеть, якісь труски, якісь моточки, якісь дрібні гроші, розумієте? Це, не дай Бог, брати руками. Це все треба, оці де вони з демонами їх насилають, з тими щезниками. Це треба таку бляшку металічну брати. І це всі оці демони, ці щезники, ці Всевишні дуже бояться вилей, бо це вили, це є дуже страхітні, це все боїться вилей. І вилами нагрібати на цю металічну пластину, і але вдягати рукавиці треба. Розумієте? І це треба спалювати, де найбільше їзди машинів, де найбільше людей ходить. І це спалювати на дорозі, розумієте? І це так палити, щоб повітря, оцей дим, і не потягнуло на вас, розумієте? Бо це йшло у сторону тоти звори і у тоти місця, де вони там пробувають, і вони так щезають, вони тікають, і цих людей залишають у спокої. І людям стає зовсім інакше, люди починають працювати. І цими руками на місце, але беру, змазую маслом, добре масло в'юче, або такий крем я роблю з цих травів, і це я розмасовую, ставлю цей жолудок на місці, і потім оцею тканиною підв'язую. І так людина полежить 3 дні, і вона потім починає ходити, вже рухатися, але обережно, нічого не робить, так до 3 місяців. І після того все йому добре стає. Розумію, отака перша, це в мене така, значить, робота, і така думка, і така, такий звичай. Не хочеш добре робити, ну не роби зло. Багато звертаються, особливо, аби побрались і поженились, аби там дівчині знайти хлопця, а хлопцеві дівчину, це дуже нешкідливо, це дуже гріх, гріх не сподобається. І перше, щоб облагородити воду. Де б ви не йшли, знаходите струмочок, знаходите якусь струмочок маленький, зробіть, розумієте, там криничку невелику, облагородити воду, то є велика благодать. А не дати воду, гріх не спасенний. Не хочеш робити добре, не роби зле. І це буде прийнято. І нікому не треба, але всіх слухай свій розум май. І нікому не винні, ніхто не зрадить. Бо рятований 2 рази помиражений. І береженого Бог береже. І дурний стріляє, Бог кулі носить. Щоб ви знали. Отаково. Нам, розкажіть нам про трави. Які от найкращі трави, чай, який ви рекомендуєте пити? Тако молоді, що заготовлювати найкраще? У нас от зараз різно трави. У нас от піднятися на цю
Значить, ну говорило, то говорило далеко, зараз так не піти, але в нас сюди Гундяково ця полонина, що є закаміння, ще кажуть, розумієте. Ну, можна Тліччин так піти туди, де худоба не випасає. Там різнотрав'я, там, розумієте, буквиця, буквиця як лікувала, а першою весною первоцвіт. Первоцвіт – це найкраще лікарство, це і від запального процесу. Це будь-який запальний процес, це знімає. Далі. Оце взяти калган, у нас калгану багато. У нас дуже, калган дуже лікувальний і дуже помічний, розумієте? А що з калганом робити? Тож чай пити? Чай пити. Шлунок лікує калган. Польовий чебрець. Польовий чебрець – це чудова лікарська рослина. Арніка, вона лікувальна, але вона є отруйна. І вона в червону книжку занесена. Тепер у нас такі рослини навіть ростуть, як от Любка Двохлистя в червону книжку занесена. Це теж рідкісна рослина. Але в нас, бачите, зараз до цієї арніки гірської віднеслися по-звірськи. По-звірськи. Це, ви знаєте, такі були в нас он там Гундяково, там ми маємо ділянки, де заготовляємо сіно. То ви знаєте, це вони як цвітуть у кінці червня, на початку липня. То так вітер, як іде вітрова хвиля, то так буде якесь жовте полотно. 15 гривень, і так по 25, і так по 50. І так вже почали зривати, що в цьому році вже не було їх. Що вже немає арніки? Арніка гірська. А їх зараз, розумієте, занесли в червону книжку. Не можна, а це люди знімають. Ось ісландський мох у нас навіть тут є. Тоже дуже лікувальний цей мох. Який навіть лікує туберкульоз, бронхі, туберкульоз лікує цей мох. Він трошки такий, розумієте, як гірковатий, але у прикуску треба брати мед, на мед натуральний, розумієте? І дуже лікувальний, дуже лікувальний. Далі, що ще у нас трави? Та, а оці зозульники, зозульник болотний, польові хвощі, лісові хвощі. Та то в нас різнотрав, аконіт, який лікує ракові захворювання. Це дуже цінна рослина. І дуже, я зараз вам покажу, у мене є визначник. І зараз я вам покажу ці рослини. І багато інших є. Оце лікувальна ця ромашка, без'язочкова ромашка або рум'янок. Розумієте, теж лікувальна рослина дуже. Кмінь, дикий кмінь. Бо є посівники культурні і дикі, а дикий кмінь – це дуже лікувальний, шлунок лікує. От дітям маленьким це давати чаї пити – це є надзвичайне лікарство. Без'язочкова ромашка або маргаритки, що їх називають. Це дуже велике лікарство. Далі йде малина наша, гірська. Це малина – дуже велике лікарство. От температура піднялася, розумієте? Не треба вам ні аспірину, ніяких ні ацетилової кислоти. Оцей. Гілок, гілок малини, нарізати, нарізати, попити липовий цвіт. Це надзвичайне лікарство, бо є липи дрібнолисні і широколисні. Любі липи навіть. От каштан, от клен остролисний, це теж лікувальний, розумієте він. А далі оце як його, брусниця, брусниця. Брусниця, то вона нирке. Лікує мочовий, чистотіл, чистотіл лікує печінку, очищає печінку від усякого зла, розумієте, такого. Далі йде в нас ще оцього, іван-чай або хамерівус колисний. Я зараз вам ці всі покажу трави на тих, у мене є визначник. Це дуже велике лікарство, там у нас різнотрав'я, що ви, а оця чорниця, а суниця лісова. Серце, серце лікує, а цвіт глоду, глід, це і велике лікарство. Є цвіт, можна, хто встигне забрати з цього цвіту глоду, добре, а ні, плоди зараз глоду. Ялівець, ялівець мочовий пузир лікує, нирки лікує, це чудове теж лікарство. Вони, в них плоди достигають на другий рік, перший рік то вони стають зелені, а на другий рік вони чорні, то на них можна гілки нарізати і гілками ставити чаї варити. А саме краще чаї – це є з наших лікарських цих рослин. Ані 9, ані 8, ані 7, ані 6, ані 5, ані 4, ані 3, ані 2, ані 1. І похукати три рази. От. І оці каміння дуже цінні, отакі, бачите. О.
Оці обручки, то вони десь мають до 500 або більше років. Це з прадідів. Теж так само. А навіщо обручки? Прошу? Навіщо обручки? А вони теж, через них я переливаю воду. Це теж лікування. Забираю всяку нечистоту, всякі поробки, всякі уроки, все то забирає. І воно зникає з лиця землі. І ці камені від ваших прадідів? Від предків. А оцей камінь, то я знайшов біля річки. На 19 кілометрі. Це десь був, така була дощова похода похмура. Я йшов, там є така вода, теж джерельна, так і називається, студена вода, холодна, бо як тої води попив, так зразу їсти хочеться, розумієте? І я біля того, а то якраз сонечко було після дощу, і там веселів капела воду, райдуга. Я пішов і там почав заглядати, бо я знаю, що вона завжди мусить залишити за собою сліди, оце каміння. І я знайшов його. І помолився, перехрестився, помолився, виговорив Отче наш Богородицю і вірою, і поцілував цей камінь, і взяв з собою, і поніс додому. Так само і цей. А цей уже де там забирали, оті, бо ви знаєте, як зараз у нас забирають оце пісок з річки. Тож там на дивіться. Якось так Бог дав, що його не взяли. І я йду з охорони лісу. І так подивився, лише оця дірка, по-моєму, була, ага, одна була закрита, а це ви бачите, оце була закрита. Потім я взяв сучок такий, дерев'яний, палочку, і почав туди пробивати, пробив, промив, помив його, і це на плечі, і пішов з цим каменем додому. Бачите, який гарний? І він дуже помічний. Скільки людей вже радіє після цього? І є такі люди, що вже приходять і самі кажуть, а ну дайте, би ми переглянули це каміння. Я з задоволенням даю, я дуже радію, коли люди йдуть за лікарством, розумієте до мене? Калину. Калину. Калину п'яти? Не п'ю, мох ісландський пив. Мох пив. Я розумію, але я хочу ще завершити з мохом. Ви його пили на чай готували чи на молоці? Як ви його пили? На воді, чай. Ага, чай пили. Так. Брали в прикуску мед чи... Ну, деколи брав. Але в прикуску? Цукор, не дай Бог, давати до цих чинів. Ні, я не давав. Прикуску. Тільки в прикуску. Бо ви як його багато покладете, і він як провариться, ви поставте його в сторонку, аби охолодився, він застине як холодець, або як желе. Оцей мох ісландський. Але бачите, він може часом трошки і піднімати тиск кров'яний, розумієте? Треба поводитися дуже обережно. А саме краще, це на молоці його, солодке молоче коров'яче. Може бути козіє, може бути овече, але його запарювати на молоці дуже корисно, розумієте? Є. Це дуже цінна церковка. Це тут такий змоток є цього паперу, розумієте? І я це даю, коли виліковую епілепсію. Дітям, дорослим, оцього ріжу кусень. І даю цього, щоб не обкурювалися. І з цією церковкою працюю на... тою водичкою, і ту водичку даю, щоб вони пили. Папірше нам покажіть, так. Він вже в мене закінчив. Це з Канади мені передали, хлопці. А що то Тора? То частина Тори, так? Так. Це жидівське приказання називає Тора. Це дуже цінний папір. Дуже, вже ще кусочок лишився. А то цілий звій тут був у мене. Ну я дітям даю, не жалію. Хай люди лікуються. Виліковую людей, зцілюю людей. І люди за то вдячні мені. От.
люба річ, вона хоче рухати її. Рухати, вона застоює, і вона так не любить зразу грати. Трошки пограється, і потім вона більше додає. Ну, це мої предки, що вони сі. Прабабка то була в нас, родима чарівниця була. Вона з дитинства вона цим займалася. Потім передала покійні моїй мамі. Вона теж працювала десь до 60 років цим займалася, зцілювала людей. Ну і потім вони мені передали це зцілювання людей. Я зцілюю, я вже не десятки, сотні людей зцілив. Різні хвороби, усунення жлудка, переполох, всякі згазування, розумієте, рожу спалюю, якщо потрібно. Оцей золотник, коли викидається, розумієте, волокно таке від укусу зміїв, теж знімаємо і замовляємо. Є такі примови, такі є молитви, вичитуємо на чеснику, чесником тим обробляються ті місця, де укус прийшов змії. Ну, а тут ми починаємо, значить, з чого? Перше треба водичку заготувати. Водичка повинна бути джерельна, сугубо джерельна. Бо вода у нас у Карпатах, то вона цілюща, жива вода. Цілюща, жива, природно лікувальна, екологічно чиста. Вона, коли ви її набираєте в любу посуду, то вона ще 3 години жива. А після того, то вона цілюща, екологічно чиста, лікувальна. Але вже не живо. Які вам передали дар? Катерина. Катерина Гундяк, так? Так, Катерина Гундяк. Це бабуся. А мама покійна то Гундяк Анна Михайлівна. От. Була відомою чарівницею також з Макуличина. Так, жила Макуличина, тут, в Малих Погорах. Макуличина. І та, і обидві були. І так само я уроженець Миколичина. І проживаю в Миколичині з... Народився 1 серпня 1945 року і проживаю по сьогоднішній день тут. Багато екземів люди звертаються зараз. Це екзема, це є простуда свого роду, розумієте? Я її знію там, розумієте. Готую мазі такі, даю основне мазь, ідея це з живиці, з ялиці або з смереки. Отака та біла смола така виступає, бо то є мертва кора, жива кора і кора. А потім йде вже камбі, і з цього камбію виділяється вже значить, серцевина. З серцевини то вже виділяється ця смола. Це зло. Ви оцю чорну магію називаєте. Це називається чорна магія. Це можна чари. Це можна через фотографію навести ці чари. На сотні кілометрів ці чари доходять до цієї людини. Жертву знаходять свою, розумієте. І там їм можуть на фото, на волосся. От волосся людини, щоб, не дай Бог, попалося десь у якісь такі недобрі руки поганим людям. Оцим чарівницям таким. Або приворот, розумієте, таке. Але то дуже великий гріх робити, що от приходять і кажуть, от зроби, щоб ми дочку віддали чи сина оженили. І це можна зробити цими молитвами, розумієте? Але це великий гріх.
бо це вони довго не поживуть. Вони поживуть так 5, 7, 9 років. І вони розходяться, розмираються одним словом. А біла магія – це все те, що нароблено людей, що треба відсилати. Відсилати все на гори, на ліси, на тундру, на тайгодині. Негодні зібратися зі себе в кучу, розумієте? От що бере робити, що йому з рук паде. Спати не можуть. Сон не береться, розумієте, їх їсти негодні, вони хвилюються, серце в них прямо вискакує, розумієте. Годину вже можна працювати з ним. І через кожний камінь треба дивитися по 9 раз через праве око, а потім через ліве. Через праве око ліве закриваєте, а правим 9. І рахуєте від 1, від 9 до 1. Потім наоборот. Праве закриваєте, лівим дивиться. І так кожен цей камінь. Ліве око закриває, правим роком дивиться 9 раз. Рахує від 9 до 1. Потім лівим так само. Потім обертаємо його на другу сторону. Бо це так як лицева, а це так як обратна сторона. Бачите, як воно? Воно дуже помічне. І дуже людина виходить від цього каменя, а зовсім інша. Зовсім інший погляд, інший рух у неї, інша обстановка. А ну прошу вас. Райдуга воду п'є, розумієте? Бач, веселка. От бачите, веселка, розумієте? Вона там п'є цю воду, витягує, і оцей камінь просвердлює, і лишається отака дірка. І це дуже дірка лікувальна і дуже така, розумієте, цінна. Тож вона так виїла, оце виточила цей камінь, і такий лишився сувенір, бачите? Це через нього людина передивляється, і ми коли починаємо оцю примову, спочатку треба виговорити «Отче наш», молитви, які хто знає. «Отче наш», Богородицю, вірую, якщо знаєш, Пресвята Тройця, і потім цю воду переливаєш ложкою, значить, по теж 9, від 9 рахується до 1. 3 рази з одної, 3 рази з другої, і так далі, йде по кругу. Тут були з Одеси, і вони пообіцяли, що в нас є такий камінь, знайшли на морі і привезли мені. Це з Одеси камінь, дуже цінний теж. Далі що? Коли ми вже ці молитви провели, людина сідає отут на оце крісло, потім я беру віск, розтоплюю віск, беру миску з водою, ця людина сідає, я беру цю воду з мискою на голову і розтопляю віск і виливаю на голові і зачитую ці молитви. І там виливається, навіть таке виливається, розумію, що людина напудалася якоїсь тварини, перелякалася, чи якихось людей, навіть це виливається, розумієте, є. От, а якщо вже виливається хрест, то це вже небезпечно, це дуже вже шкідливо, це вже треба робити тут щось друге, розумієте, тому що ця людина може померти. Є ями виробляються, виливаються такі, розумієте, якщо поробили таке, заздрість велика є, Єзуполь є. Село Єзуполь, станція Єзуполь, так? Так, а в тому селі є село Сілець, а в цьому селі є духова криниця. Там от бажано вам поїхати туди у то село. Побути в цій криниці, розумієте? Там духова криниця, як ви побачили, то лікувальна вода чудова, навіть зір повертає та вода. Далі, хресна дорога, ви як зайдете на ту хресну, ви як там помолитеся Богу, вислухаєте ті молебі, ви зовсім інший чоловік вийдете. Відти вертається, йдете на ту духову криницю. Раніше там брали люди з духової цієї криниці, але то була велика черга людей. Потім зробили ці краники, було 5, а тепер 10 краників, і ми звідти беремо воду. Обряди екзорцизму, чи приходилося вам проводити коли-небудь? Виганяти демонів. Виганяти демонів з людей? Так, я їх виганяю, я їх читаю, в мене молитви такі.